знаєте, навіть в радянські часи існувало чи правило, чи постанова, всі фільми для союзних республік дублювалися мовою тієї республіки, в якій фільм демонструвався. Нас відштовхують навіть не в радянські часи. А ще далі, я вже не знаю, в часи провінційності чи кріпацтва. Погодитися з цим неможливо. Тим більше, коли я читаю відгуки на свій фільм. В тому числі і російськомовні. Дуже багато відгуків з подякою за те, що фільм український. В ньому звучать різні мови. Але перед фільмом до мене звертаються знайомі і незнайомі російською мовою. Після фільму підходять і дякують українською.